Я вам не дозволю. А я тебе звільняю. Не вийде, бо поки ви ще не король. Він майбутній король. Так, тому роби, що сказано. Я ще не мушу. І я боюся, що з таким ставленням до інших король з вас виросте досить жалюгідний. А я так не вважаю. Коли я стану королем, то не другам капут. Щоб король цієї звірини мав волосинок жмут. Я суперзіркою зроблюсь, люблю я блиск і шик. Походи скоро я навчусь і відпрацюю рик. Щось не хочу я таких проблем. Хай настану я королем. До короля вам ще рости і рости, поки що ви мусите. Годі з мене мусиш. Коли я казав це, годі я... з нього треба. Я мав на увазі. Годі з мене досить. Як? Ви не розумієте? Годі з мене слуха. Цілий день на волі я. Це абсолютно неприйнятно. Швидше вода те життя. Виді твора, і нам пора розмову провести. Короля. Якщо така монархія настане, то я пас. Кину службу, кину Африку, це точно не для нас. Коронувати це дитя він це. Хай настану я королем. Злізьте! Сімо! Нало!